людини загинуло внаслідок ранкової атаки по Києву, повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Один із дронів «Камікадзе» поцілив по житловому будинку. Там з-під завалів витягли 19 людей. Рятувальні роботи тривають. Атаки БПЛА по Києву здійснювали із південного напрямку. Про це заявили у командуванні повітряних сил. Раніше повідомляли про 4 прильоти в місті. Внаслідок ранкової атаки РФ рух транспорту між Хрещатиком та цирком перекрили. Усі столичні навчальні заклади перейшли у дистанційний режим. В «Укрзалізниці» наголосили, потяги вирушають та прибувають до Києва за графіком. Головний вокзал міста відчинений для пасажирів із квитками. Про обстріли загарбників повідомили і на Сумщині. ВОВА заявили про ракетний удар по об'єктам критичної інфраструктури у Роменському районі. Внаслідок обстрілу є постраждалі. Більше деталей голова ОВА не повідомив. Росіяни продовжують тероризувати південні регіони України. З напрямку Чорного моря з літака Су-35 окупанти випустили ракету Х-59. Уразили один із об'єктів інфраструктури Одещини. Без людських втрат, повідомило оперативне командування «Південь». Російська ракета ударила по об'єкту енергетичної інфраструктури на Дніпропетровщині. Там сильна пожежа. На місці прильоту працюють усі служби. Про це розповіли у ОВА. Нікопольський район росіяни обстрілювали з градів та важкої артилерії. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах пошкодили будинки. Сьогодні вночі ворог атакував Дніпропетровщину ракетами, три з яких над Нікопольським та Криворізьким районами збила наша протиповітряна оборона. У Миколаєві три БПЛА влучили в об'єкт промислової інфраструктури. Там зайнялись резервуари із соняшниковою олією. Також пожежа виникла на фармацевтичному складі. Усі займання ліквідували рятувальники. Мер Олександр Сянкевич розповів, що вночі російські терористи атакували область дронами «Камікадзе». Як повідомляють в оперативному командуванні «Південь», 9 шахідів збили сили протиповітряної оборони повітряного командування «Південь». Ще по одному – воїни ТРО та Нацгвардії. У північних та центральних регіонах країни зенітно-ракетні підрозділи та винищувальна авіація знищила 9 дронів «Камікадзе» Шахет-136. Також є дані про бойову роботу протиповітряної оборони сухопутних військ на цьому напрямку. Знищили щонайменше 2 шахеди. Якщо брати атаку, починаючи з 21:30, вчорашнього вечора, так вже ночі, можна сказати, і по цей час, наразі вже підтверджено щонайменше знищення 37 дронів «Камікадзе». Усі летіли з південного напрямку. 25 районів зосередження озброєння та військової техніки росіян уразили наші підрозділи за минулу добу. У Генштабі розповіли, що також ЗСУ вдарили по 6 позиціях зенітних ракетних комплексів окупантів. Наші ракетні війська та артилерія уразили 2 пункти управління, 1 позицію протиповітряної оборони та 1 склад з боєприпасами. Українська авіація завдала понад 30 ударів. Ворог зазнав наступних втрат в районах населених пунктів Запорізької області. Молочанськ – до 40 поранених, Кам'янка-Дніпровська – 5 одиниць озброєння військової техніки та близько 25 поранених, Енергодар – до 20 поранених, Оріхів і Гуляйполе – 5 одиниць озброєння і військової техніки та до 50 поранених, Пологи – близько 7 одиниць військової техніки та до 30 поранених. Четверо людей загинуло, ще 61 ув'язнений отримав травми під час пожежі у в'язниці Евін у Тегерані. Представник Служби безпеки Ірану заявив, що бунтівники підпалили склад тюремного одягу. Державне телебачення показало кадри, на яких видно, що заворушення уже зупинили. Пожежа сталася на тлі довготривалих протестів. Внаслідок смерті 22-річної Макси Аміні, яку затримала іранська поліція моралі за неправильне носіння хіджабу місяць тому. У цій в'язниці також багато людей, яких засудили за подвійне громадянство, а також за політичні злочини, пише Reuters.